піду полоненько, я у полоненочко. Це не розбив буйний вітер мою застаєш. Ой, це розбив, це не розбив, будемо складати. Бо нам треба в полоненці літо літувати. Це ми знаходимося на якій полонині, ви кажете? Веснарка. На полонині Веснарка. Це що є, ви кажете, як це називається? Застойка. Застойка. В цій застойці? Ночує вівчар. Ночує вівчар. А можна всередині подивитися, бо ви відкрили? Ану. Він тут... Коли не спаня його. Скільки овечка одна дає десь молочка? Овечка? Є. Є 100-150, 200, 300, як яка. Є. Ага. Ще раз. Я бачу, бачу. Треба вже другої. Дайте мені є. О, баран. Всі беруть. Крутий рот. Барана не маєте доїти? Ні. Дайте баран до барану. Кулачики на білій пустині, так нам будуть дарувати, як малі дитині. Горах ліп не родить, ні яру пшеницю. Викормює вівчариків сиром та й жентею. Раз прошла губку, так, і тут брати його, ну, курман такий, ну, ця роба така начина. Отако, щоб носи крутило, отако, пів на пів тако, і пішло, і пішло. Але куди його вставляли? А от таку в стіну, отаку кладемо в стіну. І від отако, о, і пішов доти крутити, що має бути жива мага. Туди-сюди тягне, туди-сюди. Один два кинуть, один тисне. І вони собі тако роблять, і виходить, що вже видається курити, бачите? Що вже є жива ватра. Жива ватра, так. Так, розпалили цю живу ватру. Після того, як розпалили ватру. Ватру тут кого розпалюють, після як розпалили ватру тут кого, і не можна гасити. До кінця сезону. І хто за ту ватру дивиться у вас? Дивиться ватра. Найстарший на полонині це є хто? Завідуючий депутат. Завідуючий депутат. Депутат. Так. Потім йде? Ватра. Депутат йде в село, в селищі на ватра. Це зараз в ватах збирає зранішнього молока сметану. Так. Після того, як ви зібрали сметану. Зараз кладемо путеру. Цю путеру, цю котел. Путера. Так. А скільки вона має там, туди скільки поміщає? 150, 180, як кілька путер. Ага, виливаєте туди? Так. Молоко? Так, підігріваємо у кітлику маленькому, там бо треба підігрівати, бо молоко холодне. Підігріваєте молоко тут на ватрі? На вогні. На вогні? На бензин. Так, оце чоловік тримає в руках брань. Брань має... Якою б'ється бринза? Має такий зроблений фігурний кінчик, яким б'ється бринза. А це має... толочити таку бринзу зверху. Ага, набиває. Тим боком толочити. Так, а набиває. Тим боком розбивають бузин. Буц. А це... І набиває. А це набивати в кім? А це набивати. Так. Thank you.